Може бути, був якийсь взрив. Можливо, був якийсь вибух перед цим, потім вібрація. Я підскочив, побіг до іншої кімнати, де дитина була, і встиг тільки встати між дитиною та вікном. Дмитро згадує, як вчора росіяни випустили балістичну ракету по його будинку. Від квартири, каже, майже нічого не залишилось. Дивом із трирічною дитиною вижили, сам чоловік дістав поранення. Рана. Рублена рана надбрівної дуги. Ну і так уламки по спині, по ногах, по руках. А от Олександра в момент атаки вдома не було. Чоловік мешкав на 4-му поверсі зруйнованого під'їзду. Кімната, що виходила на задній двір, каже, немає. Постраждав брат дружини, який під час обстрілу був всередині квартири. Він єлі ходить, такий дідусь. То він був один вдома, але якраз був в маленькій спальні з цієї сторони. Ракета вдарила в ту спальню. На вікнах були штори, типу бамбукові, і вони на нього впали, а зверху скло. І його врятувало, що скло все в ці штори. Трохи обличчя там побило. Майже 400 заявок про допомогу залишили люди у штабі, які ще вчора розгорнули у дворі будинку. Наразі точна кількість понівеченого майна невідома. Фахівці проводять обстеження. У нас оперативні бригади ходять по помешканням людей, які звернулися вчора за матеріальною допомогою на відшкодування. Також у нас працює тут віза, де допомагає людям реєструватися на відшкодування від держави через Дію. На місці трагедії вже другу добу невпинно працюють комунальники, ліквідовують наслідки ворожого обстрілу. Пошуково-рятувальна операція завершилась вчора. Черговий кривавий теракт ворога забрав життя 6 людей, у тому числі 10-річної дівчинки та її мами. До зруйнованого будинку люди приносять квіти та іграшки. Це наше горе, розумієте? Діти гибнуть, люди гибнуть. За що? За те, що той ідіот Путін є? І його не може ніяк зупинити, весь світ дивиться на це все. Як це можна? Мешканці міста. Дуже шкода. Біль. Співчуття загиблим. Ну, що можу сказати? Тримайся, рідне місто. Загалом, внаслідок удару по багатоповерхівці постраждали понад 80 людей, зокрема, 7 дітей. У лікарнях залишаються 19 криворіжців, усі у стані середньої тяжкості. У місті сьогодні день жалоби. Софія Куценко, Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.